Щиро вітаю вас, друзі! З вами я, Алла Попова, і програма «Браво, маестро», в якій метр і молодий митець мають право почути саме від вас на свою адресу. Браво, маестро! Сьогодні неважливо, ким ти є за фахом і статусом – лікарем, військовим, вчителем, депутатом, бізнесменом, письменником, поетом, композитором, артистом. Важливо, щоб ти був громадянином і патріотом. І на кожному кроці сіяв лише зерна добра. Аж до небо схилу хмара небо вкрила, не розкрити крила за спиною. Серце б'ється часто і жадає щастя, і простори кличуть далиною. І над степом голим перекоти полем я лечу підхоплений вітрами. Знову відчуваю, так не вистачає ласки і тепла моєї мами. Мамо, моя мамо, знову так бентежно на душі. Пахнуть донестями полини твої спориші. Диворушниками стелила ти свої поля. Мамо, моя мамо, мамо, моя мамо, рідна моя матінка земля. Що за очі в тебе, як бездонне небо, і громи у ньому, і блискавиці, то веселі грози, то жагучі сльози, то високі зорі, зоряниці. Плачу і сміюся, і не надивлюся, і не намилуюся тобою. Я за тебе, мамо, Господу молюся, щоби обійшов тебе бідою. Мамо, моя мамо, знову так бентежно на душі. Пахнуть донестями полини твої спориші. Диворушниками розстелила ти свої поля. Мамо, моя мамо, мамо, моя мамо, моя матінка земля. Мамо, моя мамо, знову так бентежно на душі. Пахнуть донестями полини твої спориші. Диворушниками застелила ти свої поля. Моя матінка земля. Мамо, моя мамо, мамо, моя мамо, рідна моя матінка земля.
народний артист України, співак, поет, композитор Анатолій Матвійчук. Сьогодні ви маєте можливість з ним спілкуватися. Анатолію, щиро вітаю. Вітаю, Алло. Вітаю всіх наших телеглядачів. Хочу сказати, що ми сьогодні в прямому ефірі, так що у нас є можливість поспілкуватися. Живого спілкування, будь-які питання. Я гадаю, що на будь-які питання ви отримаєте відповідь, обов'язково. Сьогодні не можемо ми бути вчорашніми, адже життя наше поділене на дві частини – до Майдану, після Майдану. І зараз навіть артистам, акторам виконувати якісь гуморески чи незмістовні пісні – це буде не в тренді. Яка зараз задача митця? Ви знаєте, сьогодні дуже багато всілякої інформації. Ми живемо буквально в інформаційному вирі, в ураганах якихось новин, які проносяться над нами, залітають в наші душі, вимивають звідти все, що можливо. Але інформація, чиста гола інформація, вона не має такого глибокого емоційного впливу, і вона по більшій своїй суті, вона є просто називною, вона називає факти, вона їх не осмислює. Задача мистецтва сьогодні мовою образів, мовою метафор, мовою якихось несподіваних образів, які між собою стикаються, допомогти тим новинам, які сьогодні приносять засоби масової інформації в наше життя, допомогти знайти відгук в душі, прорости там, причому бажано прорости чимось хорошим, не злом, не ненавистю, не злобою, а десь розумінням, співпереживанням, глибоким почуттям. Якщо слізьми, то це повинні бути сльози очищення, сльози якогось розуміння, сльози співчуття. Тобто дуже багато сьогодні інформації і дуже мало її осмислення на мистецькому рівні. І саме тому я вважаю, що артисти, поети, композитори, співаки, вони повинні сьогодні міняти своє ставлення до професії. Сьогодні та професія співака, яка існувала ще рік тому, вона, по-моєму, втрачає сенс. Тобто сьогодні не можна розважати, співати якісь дурні пісеньки, там, стрибати, хвицяти ногами на сцені там, і так далі. Сьогодні треба звертатися до людей від своєї власної душі, від совісті, від духу. Тому що за рік ми стали зовсім інші всі, і держава стала зовсім інша. І мені здається, що ще прийде час, коли засоби масової інформації почнуть шукати от те, що сьогодні в тренді. Глибоке слово, глибоку пісню, справжню емоцію. І ті артисти, які весь час працювали в такому плані, нам з тобою не треба перелаштовуватись. Ми завжди тяжили до змістовної пісні, до мелодійної. До пісні, яка торкає душу, яка спирається на традиції. От сьогоднішній патріотизм, звідки він взявся? Він саме з того проріс, що в нашій культурі, попри всі модні течії, залишалися люди, які співали пісні, пов'язані з традицією, які несли слово, які несли якісь історизм, історичні факти, які любили етнос, тобто всьому, у вишиванках, в якомусь в народних промислах і так далі. І сьогодні це стало страшенно востребовано. І тільки це врятувало нас. І наше покоління молоде, воно відгукнулося на все це. Це значить, що як не намагалися розірвати зв'язок поколінь, він лишився, він продовжує існувати. Власне, і поезія тому сьогодні має бути актуальною, що вона є артефактом. От все, що сьогодні пишеться, воно буде потихеньку доходити до молодого. Ти дуже багато написали. Користуючись нагодою, давай запросимо, дорогі друзі, так, вас всіх запрошуємо на творчий музично-поетичний вечір Анатолія Матвійчука, який відбудеться 28 вересня в будинку художника. О 18-й годині приходьте, там будуть мої пісні і нові, і ті, які добре знайомі вже людям. І буде поезія нова, буде поезія та, що вже пройшла перевірку часом, і буде поезія навіть та, яка не увійшла до цієї книжки. Книжка буде презентації на цьому концерті, вона називається «Зерна». Бачите, вогонь горить, і долоня, яка тримає
в руці зернини. Це говорить про що? Що в будь-які часи, а особливо в такі складні, як зараз ми переживаємо, воєнні часи, хтось потрібен, хто зерна своєї духовності, зерна своїх думок повинен зберігати, і не тільки зберігати, а сіяти. Я прочитаю вірш, твого дозволу, який є заголовним до цієї книжки. Він називається «Сіячі». Прийде весна з рясним дощем, і землю до життя наверне, стань в цьому світі сіячем, виходь і просто кидай зерна. Згадай призначення своє, і споконвічну суть билинну, хай хтось купує, продає, та ти не з їхнього коліна. До неба очі підніми, вдихни цей світ на повні груди і скажи собі, якщо не ми, то хто в цім світі сіять буде? Ти чуєш, скаржиться земля, вона терпіти не бажає. Ти не посієш, і поля не дочекаються врожаю. І в час жаданий не прийде, і не завруниться завзято те покоління молоде, що здатне битися й кохати. І вкриють землю бур'яни, і будуть тішитись нероби, що всюди, де не глянь, вони, а вимирають хлібороби. Візьми ж молитву на вуста, хай от душі відрине скверна, бо наша місія проста. Нам просто треба кидати зерна. Ти зриваєш навіть слова з моїх вуст, адже я цей вірш знаю на пам'ять, хоча він досить новий. Він прекрасний, він саме є порадою, тому що, в принципі, справжній поет – це пророк. Йому має бути дано від Бога вести за собою нас всіх, нас, людей, навчати жити. А щоб легше запам'ятовувати істину, вона кладеться саме на вірш. Так, і традиція дуже величезна річ – підтримувати от такі складні часи. А зараз мені хочеться подарувати ще одну твою пісню з нового концерту, з ювілейного концерту Анатолія Матвійчука, який відбувся навесні. Переході вечорами при народі грає сивий і самотній музикант, плачуть струни на гітарі, трохи грошей у футлярі, ось і вся подяка за його талант. Зеніті слави, і йому кричали браво, і на сцену квіти кидали жінки, а гітара ревнувала і його не відпускала, прихилившись до гарячої щоки. Свою сивий музикант, сивий музикант, ти в рідному краю наш емігрант. Грай про свою печаль, про свої жалі, про свої жалі. Грай людям додавай на землі. Все змішалось в ріднім домі, як у грішному Содомі, і не знати це початок чи кінець. Призабуті давні п'єси, серенади й полонези, іншу музику диктує
є гаманець. Вже втомились пальці білі, де ви, давні друзі милі. Сивий музикант, ти в рідному краю, наче мігрант. Грай про свою печаль, про свої жалі, про свої жалі. Грай людям додавай щастя на землі. Теж знаю на пам'ять, хоча вона теж... До речі, їй вже більше 20 років. Але це була оновлена версія, так, нове аранжування, нове виконання. І вона читається сьогодні зовсім інакше. Так. Вона якраз філософська і в тому плані говорить про те, що в різні часи все міняється, але повинні бути люди, які є, які тримають на собі небо своєї культури, і незважаючи ні на що. Інакше просто буде катастрофа. Бо і усе це не закінчиться добром, як співається в пісні. Інтернет повниться твоїми віршами, і їх цитує молодь, цитують навіть мої студенти, знаючи вже їх на пам'ять. Як ти це можеш пояснити? Хоча думаю, вірші не про кохання, вони патріотичні. Я думаю, що це пов'язано з поняттям колективного несвідомого. От люди думають про ті події, осмислюють їх, все те, що відбувається довкола, але не всі мають здатність і можливість дуже лаконічно, дуже метафорично сказати про якісь головні речі. Знову ж таки, мова поезії – це, я, знаєте, завжди кажу так, от є небо, є земля, є хмари. От збираються хмари, потім б'є блискавка в землю і в повітрі пахне озоном. Так от хороша поезія – це завжди, коли в повітрі пахне озоном. І це дуже важко пояснити. Це інша мова, інше відчуття. І тому я думаю, що поети дуже важливу роль сьогодні мають відігравати. Я ще прочитаю сьогодні вірш пізніше, який про поетів на війні говорить. Але зараз я хотів би от в контексті цієї пісні прочитати вірш, який теж от в цих воєнних умовах він має якийсь зовсім несподіваний такий контекст, називається «Земля батьків». Цього ніхто й ніколи не навчить, але й ніхто не зможе відібрати любові, що як музика звучить, і віри, що дали нам батько і мати. Злилися в серці голоси струмків, стежки переплилися піді мною. Я хочу, щоб земля моїх батьків не стала для нащадків чужиною. На цій землі ще від початку літ цвіли сади й гуркотіли битви. На цій землі мій невмирущий рід, моя душа і пісня, і молитва. Тече Дніпро із глибини віків, а в серці щем відлунює струною. Я хочу, щоб земля моїх батьків не стала для нащадків
чужиною, чужі світи, то як чужі свята, колись додому треба повертати. Земля – то наша матір пресвята, не можна рідну матір зневажати. Життя немов ріка без берегів, і вічна правда завжди наді мною. Я вірю, що свята земля батьків не стане для нащадків чужиною. Тепер ви розумієте, чому молодь і всі ви, всі ми ці вірші мимоволі вивчаємо і цитуємо. Я хочу ще одну пісню подарувати, яка глибока, яка духовна, яка прекрасна. «Клонова балада» від Анатолія Матвійчука. Загриміли в полі, мов громи гармати, хлопця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. А туман до сонця стовбури клинові, зрошені сльозами горя та любові. Довгими ночами щось шепочуть віти, то твої в країно найдорожчі діти, то твої в країно найчесніші діти. Туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зелений, ой, зелений. А туман білим полем, чорним болем, а душа буйним кленом
Друзі мої, чи не так? Саме в ці воєнні часи ми всі відчули, від хлібороба до поета, до митця, що ми велика нація, великий народ. І я не маю сумніву, що саме поети дуже потрібні в ці часи. Я навіть не питаю, чи потрібні вони потрібні. А ось і відповідь. Я ніколи в житті не стріляв з кулемета. Я гранату повік не тримав у руці. А чи треба країні сьогодні поети, коли більше за все їй потрібні бійці? Закрутило мій край у страшній круговерті, де щодня у людей відбирають життя. Знов замішано світ на стражданнях і смерті, а у мене думки про безцінність буття. Знову чорна брехня, знову підлість і зрада, хтось у пекло йде, хтось до раю летить. Чи потрібні сьогодні пісенні рулади, що змивають з душі всю жорстокість за мить? Вкотре я умиваюсь сльозами і кров'ю, пропускаю крізь серце думки і слова. Я хотів би наповнити світ цей любов'ю, доки струни тремтять, і душа ще жива. Я ніколи в житті не стріляв з кулемета, але я на війні, і слава Богу, не вмер. Чи потрібні сьогодні країні поети? Та вони, як ніколи, потрібні тепер. Є ще одна пісня, яка не прозвучала в концерті в ювілейному, адже вона зовсім нова. Абсолютно, і вона якраз присвячується бійцям, які сьогодні на передовій, ризикуючи своїм життям, втрачаючи своє життя, кожен день, стоючи перед вибором, перед смертю, охороняють наш спокій, наше життя. Вона називається «На варті». Я ще не встиг навіть на неї зробити відео, але я сподіваюся, послухавши цю пісню, ви відчуєте її атмосферу. Ніч опустилась на землю, німа і густа. В небі ні зірки, затягнуто хмарами небо. Мамо, я вчора отримав із дому листа. То листоноша приніс мені звістку від тебе. Я прочитав його, мамо, 4 рази і цілував його так, ніби то твої руки. А дочитавши, не втримав скупої сльози, бо ще насправді не звик до такої розлуки. Мамо, я нині на варті до ранку стою, згадую руки твої і стривожені очі. Мамо, я вчора хрестився у справжнім бою, але про це навіть думати нині не хочу. Кулі свистіли, і чорний клубочився дим, і ворогів закривав від очей пеленою. І наш земляк, що прикрив мене тілом своїм, рідне село не повернеться більше зі мною, мамо.
Мамо, хто думати міг, що зруйнується світ? Вишитий тихим добром і твоїми піснями. Ворог повзе, як туман від поганих боліт, щоб чинити біду і наругу над нами. Мамо, пробач, я загинути можу в бою, та захищатиму вас, доки вистачить сили. Я не віддам ворогам Україну свою, ту, для якої мене ти колись народила. Я не віддам ворогам Україну свою, ту, для якої мене ти колись народила. Дійсно, герої не вмирають. Неможливо спокійно слухати вірш, пісню. Дійсно, неможливо. Саме зараз трошки мусимо відволіктися. Твоя увага на екран. Кого ти там побачиш? Так, як глибока ніч, не прозорливна, кохана відгукнись, для мене ти одна. Василь Іванович Зінкевич, один з легендарних людей нашої країни, атлант української культури, один з духовних батьків, як я вважаю, хоч він і набагато старший, там на 10 років, я його вважаю духовним батьком. Він теж патріот. Він настільки українець кожною крихтою своєї душі, мені здається. Взагалі все починалося з батьків для кожного з нас. Якби не батько і мати в твоїм житті, і в моїм, ми б не замислювалися над правдою життя, над тим, що ми патріоти, над тим, що ми любимо і нікому не віддамо свою землю. Чи не так? Так. Тому, ми не байдужі завдяки батькам. Тому і зараз буде пісня, яка називається «Присвята батькам». Краще присвятити їм пісню, ніж говорити про це багато. Так несподівано, так романтично, музика знову мені награє. Про незабутнє, казково-магічне, про веселкове дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси. В тихім саду солов'їні рулади і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Юності час божевільно шалений, час помилок і найперших невдач. Тато казав, ти ще синку зелений, мама просила, синочку, не плач.
я ображався, тікаючи з дому, їхні поради я чути не міг. Та проминало усе і по тому, я повертався на рідний поріг. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Всі ми з роками стаємо мудріші, згадуємо часто дитинство своє. І у нічній зачарованій тиші пам'ять забути про них не дає. Все проминає і осінь, і літо, тільки одне нам дано навіки. Всі ми на білому світі ще діти, доки живі наші сиві батьки. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Наскільки українці відчули, що потрібно захищати рідну землю, що навіть ті, що не вміють воювати, ідуть, не замислюючи, захищати кордони. Діляться хлібом, житлом, кров здають. Чим це завершиться? Хіба що материнська молитва вимолить у Господа нашого прощення за якісь гріхи? Сказано, по вірі кожному воздасться. Ви знаєте, так трапилось, що от в ці складні, драматичні дні, коли сотнями гинули наші хлопці, я втратив свою маму. Пішла з життя моя матінка. І я завжди казав, що в мене дві мами. Це матінка земля рідна і моя рідна мама. Але мама була дуже великою молитвенницею. Вона молилася і за мене, і за моїх друзів, і за всіх рідних, і за Україну. А ви знаєте, я теж пишу молитви, але молитви мої звучать трошки інакше. Одну я вам прочитаю зараз, якщо можливо. Господи Боже милий, на небесах єси, дай нам снаги і сили, мужності і краси. Там у своєму небі нас хоч на мить згадай, кожному по потребі і по ділах воздай. Дай марнославцям славу, а сластолюбцям жінок, дурникам дай забаву, а мудрецям урок. Дай генералам битву, а рядовому життя, праведникам молитву, грішникам каяття. Щиро тебе ми просим, Боже, не підведи, дай президенту розум, щоб не робив біди. Лицарям дай жертовність, шлях подолати весь, дай прокурорам совість, а депутатам честь. Ще попросити мушу, Боже, твоїх зусиль, дай всім бездушним душу, щоб відчували біль. Мужності дай і хисту на нескінченну борню справжнім отим журналістам, що викривають брехню. І наостанок, Месіє, зглянься хоча би раз, хай побудує Росія митний союз без нас. Хай вони там помаленьку свій заробляють гріш, а Україну неньку, Господи, нам залиш.
Не віддамо. Ніколи не віддамо. Я знаю, що все буде добре, я вірю. Я знаю, що ми переможемо, але чи вистачить сил? Обов'язково вистачить, я думаю, знову ж таки, втримати цю перемогу. Наші мами моляться за нас і на цьому, і на тому світі. Саме зараз мамина молитва. Почуйте, як молиться кожна матір України. Чи забути зможу я з літами той далекий неповторний сон? Свічку на столі і голос мами перед сяйвом праведних ікон. Ти просила щастя не для себе, і тоді траплялося не раз. Прилітали ангели з неба і крилами огортали нас. Мамина молитва предковічно ти свої запеклі битви, хоч на мить замкніть свої вуста. Все, що світу треба, то молитва, не лукава, чиста і проста. Всі печалі будуть пережити, що вернеться не раз. Бо на цьому і на тому світі наші мами моляться за нас. Дорогі друзі, серед вас знайшовся той, хто вирішив нам зателефонувати наприкінці ефіру. Будь ласка, ми вас слухаємо, але дуже коротко. Ми чекаємо на вас, кажіть. Ми чуємо вас. Алло. Кажіть, ми чуємо вас. Пане Анатолію, особисто до вас я звертаюся. Ви мене чуєте? Чуємо, кажіть. Кажіть швидше, ми чуємо вас. Я вам дуже вдячна за ту передачу. Я дуже вдячна.
в нас є такі люди, як ви. І навіть собі не представляєте, що я сьогодні відчуваю. Я старенька вже. Я навіть не можу говорити. Дякую вам. Дуже-дуже дякую. І хочу знати, де ви купите, чи вже є ваш збірник, щоб купити собі ці вірші ваші. Дякую. Я ще раз нагадаю, що всім, хто має можливість пересуватися, ходити 28 вересня, якраз напередодні мого дня народження, 29 вересня у мене день народження, а 28-го я роблю такий концерт-презентацію книжки поетичної в Київському будинку художника. Ще раз всіх запрошую, моїх друзів, близьких, далеких, відомих, невідомих. Приходьте, цей вечір ми проведемо разом з вами з піснями, з поезією. І саме там 100% ви отримаєте книжку в подарунок від Анатолія Матвійчука. Дякуємо вам просто за материнське тепло, за любов. І хочеться почути ще вірш. Дуже коротенький, хочеться. Коротенький, перш ніж прозвучить ще одна пісня, така оптимістична. Все-таки наостанок хочеться щось таке запальне, вогняне. Я прочитаю теж таку коротеньку молитву, яку я сам собі для себе написав. Не залиш мене, Боже, натхненням своїм поміж іншими, і засій мою душу пророцтвами і віщими снами, щоби міг я до Тебе щоденно молитися віршами і до самого ранку Тобі сповідатись піснями. Ми віримо в перемогу, в добро, все у нас буде прекрасно, тому що вогонь наших сердець ніколи не згасне. Я й сам не свій, пропадаю вірний коням мій. В неї очі небеса, сяє золотом коса. А як покладе руку на плече, то в грудях серце аж пече. То в грудях серце аж пече. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла. Без її очей я й сам не свій, пропадаю вірний коню мій. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Я й сам не свій, пропадаю.
речей. Я й сам не свій, пропадаю вірний коню мій. Пропадаю вірний коню мій. Дорогі друзі, я від щирого серця бажаю вам духовних і фізичних сил, щоб ми з цього полум'я вийшли ще сильніші, ще загартованіші, ще мужніші. Щастя вам і добра. Щиро ваш, Анатолій Матвійчук. Саме так, Анатолій Матвійчук, вірний патріот України і поет. Дорогі друзі, зустрінемося наступної п'ятниці. Всім нам миру, щастя і добра. Щасти!